прийшли в перший день навчання нової патрульної служби Черкаси. Де нас ті свято, можна так сказати. Що ви очікуєте від навчання? Очікуємо дізнатися багато чого нового цікавого для себе, щоб розвиватися подалі, ну, в подальшому житті, а також оберігати стан міста. А чому саме патрульна поліція вибрали? Такий крок дуже важливий. Хочеться зміни в країні. Я так думаю, що я можу бути одною з тої людини, яка може ще змінити. А довіра людей до патрульної поліції, як ви вважаєте, зміниться? Я вважаю так. А я так розумію, що нас зараз будуть вітати з проходженням того, що ми поступили в нову поліцію, а потім, наверное, поведуть по класам і будуть розказувати, як у нас буде проходити навчання та компанія. До цього ви що саме проходили, як відбувалися збір? Ваші враження від збір? І в байсі, де були, здавали плавання, біг, ну, фізпідготовка була, психологічні тести. Враження якісь різносторонні, бо якось спочатку страшно було, непонятно, а потім пройшли, в принципі, нормально. Ну, зараз як відчуваєте? Зможете? Зможу, знаю, що зможу. А так якесь волнення йде. Що очікуєте від цього? Від вашої роботи, служби? Якихось змін очікуємо. Будемо старатися ловити браконьєрів. Корупцію ось вибирати з річкової. Тут. Є. А саме куди вас відбирали? З річкової. Доброе утро. Самое известное было. Микрофон объявляю. Что мое слово, понял? Але там, ну, щось таке, ні о чому. Просто, щоб були якісь там довольні ліця, що ми, наконец... Всі запам'ятали, так? Ні хлопців, як ви.